Він відчував це з впевністю. Коли на зоряному овиді зблиснув ківш великої ведмедиці, сумний хорал зазвучав на всю свою міць. Але він усе ще не міг зрозуміти, звідки. Знизу, з доокола, чи все ж таки з понурої землі? Або, може, з його власної душі? Він подумав, що думав.
виписуючи у розрідженому повітрі коло за колом, вслухався у реквієм, який то посилювався і гучнішав, то слабшав і віддалявся. І раптом він із жахом подумав, що буде, коли стихне музика? Куди йому? Як йому бути? Повернутись назад? Він не знав як. А впасти на цю понуру похоронну землю, все ніяк не розуміючи, що має зробити і навіщо він тут. Задля чого? Рятувати чи рятуватися самому? Та як він міг би хоч би щось зробити, коли був увесь підпорядкований чужій волі, позбавлений власного «я»? Щоправда, він відчував, що довго так тривати не може. Похорон мав закінчитися, хоч як би довго він не тривав. І дуже можливо посунувся далі у тінь. Було очевидно, що він остерігався нічного світила. Не хотів, аби його угледіли тут, на цьому окраїнному міському подвір'ячку, де він, судячи з усього, збавляв час, на щось чекаючи.